бандура – це минуле чи майбутнє? Бандура – це сучасне. Ми намагаємося просувати бандуру і робити так, щоб бандура ставала трендом. Дівчата, які ж плани на музичне майбутнє? Планів насправді дуже багато. Ми плануємо колаборації з іншими музичними інструментами, а також виконання різноформатної музики для весіль, івентів, днів народження, також мастер-класів. Якщо говорити про такі грандіозні плани, то це, звичайно, що записати свій кліп, а також випустити свої пісні. Як кожна з вас впливає на загальне звучання в колективі? У нас звучить триголосся, і кожен виконує свою інструментальну партію, щоб якнайбільше гарно показати звучання бандури.